22 листопада у Севастопольському комунальному дошкільному навчальному закладі номер 122 відбувся осінній ярмарок. З цієї нагоди вихованці та педагоги підготували справжнє свято та запросили до себе багато гостей. До них завітала і наша знімальна група. Діти – це квіти життя. У дитячому садочку дитина пізнає світ поза межами родини. Виховання дошкілят у садочку відбувається за допомогою різноманітної пізнавальної, ігрової, художньотворчої та розважальної діяльності. З дітками я познайомилася, коли їм було 5 років. І ми з весни працюємо по народному творчеству. Ми розучуємо пісні, ми розучуємо народні потішки. Ми познайомились з оркестром. Діти сьогодні будуть виконувати варіації на тему руссько-народної пісні «Світить ясний». Вони будуть виконувати самі свої сольні партії, будуть участвувати шумовий оркестр. Много ми вивчили танців, много ми вивчили пісень. Соответственно, конечно, подборка матеріалу йшла на протяжении нескольких місяців, і от ми вже активно з сентября місяця починаємо з ними вже збирати цей праздник. Я думаю, що він, конечно же, у нас удастся, тому що це, конечно же, емоції, переповняючі нас і дітей, і воспитателі дуже заразились цим праздником. Поэтому сьогодні посмотримо, каков получился у нас результат. Ще одним приводом цього свята став семінар для музичних керівників дитячих садочків міста Севастополя. Організатором подібних заходів є Інститут післядипломної освіти. На таких святах керівники обмінюються власним досвідом із колегами та підвищують свою кваліфікацію. Спочатку навчального року дітей знайомлять з осінніми явищами природи, дарами осені, народними традиціями, звичаями і святами. Через народні звичаї вихователі закладають у своїх вихованцях основи морально-духовних чеснот майбутньої дорослої людини. У дитячому садочку дітлахи разом із своїми вихователями вивчають нові пісні та таночки. С самого раннего детства мы знакомим детей с народным творчеством. Ярким примером этому послужил сегодняшний праздник – осенняя ярмарка. На этом празднике дети познакомились с традициями украинского и русского народа. Я думаю, что этот опыт, приобретенный детьми в воспитании нравственно-эстетическом, останется у них на всю жизнь. Побувавши на святі у дитячому садочку, ми відчули, що вся зала цього закладу пронизана любов'ю до дітей та бажанням зробити їхнє перебування тут радісним і корисним для подальшого розвитку. Діти і дорослі отримали позитивний емоційний заряд та задоволення від свята.